Популярний голлівудський актор Леонардо Ді Капріо незабаром може стати батьком. Його 22-річна подруга Каміла Моруне натякнула на своє цікаве положення. Про це повідомило джерело, наближене до пари. При цьому від Ді Капріо і його дівчини не надходило жодних офіційних заяв. Вони не спростували і не підтвердили новину. Інсайдерські аргументи на користь вагітності Каміли традиційні. Дівчина стала носити об'ємний одяг і притримує руки на животі. Інше видання – Gossip Cop, яке спеціалізується на використанні і викритті чуток і фейків, що стосуються селебритіс, повідомило про те, що у плани Ді Капріо не входить батьківство. Цю інформацію повідомив менеджер актора. Він також розповів, що зараз Ді Капріо зайнятий своєю кар'єрою.